Одеса, 2020 рік, 23.50. Черговий Петрович дізнався про неполадку на лінії. Новорічні гірлянди у будинках одеситів можуть так і не засяяти. Але тільки не в його зміну. У цей же час Віра Васильівна везе запізнілих пасажирів. Вони вийдуть на кінцевій у 2021-му. А ось у якому році народиться малюк, Ірина Леонельєвна навіть зі своїм 20-річним досвідом передбачити не може. Проте у цих студентів все за планом. Для 5-річних Максима та Аліси ця ніч теж особлива. Мама дозволила їм не лягати спати. І зовсім скоро вони побачать перше у житті телезвернення. Яким саме воно буде, мер Геннадій Труханов вирішував довго. Потім, вийшовши з кабінету, він подивився на святкову Одесу, на людей, на море і знайшов ті самі слова. 2020-й навчив нас многому. Беріть своє здоров'я, ще більше заботиться о близьких. А ще ніколи не здаватися і робити свою роботу, що б не случилось. Тому що є для кого жити і працювати. Для наших дітей, наших внуков, для нашого родного, любимого міста. Потому что мы – одесситы, особенный народ. Мы всегда были вместе. В этом единстве наша сила и наше будущее. С Новым годом, с Рождеством Христовым, мира, добра и Божьей милости вам, дорогие одесситы. Пусть 2021 год будет благосклонным к нам и нашему общему дому – Одессе. С праздником!